Сьогодні другий день роботи 7-ї міжнародної конференції «Космічні технології. Сучасне та майбутнє». Події такого масштабу – це також, безумовно, каталізатор розвитку бізнесу. Саме тут зустрічаються розробники, виробники та інвестори зі світовим ім'ям. Впродовж двох днів працюватимуть секційні майданчики, на яких будуть представлені світові та вітчизняні технологічні досягнення за наступними тематичними напрямками. Існуючі та перспективні ракетно-космічні системи та сучасні тенденції розвитку світового ринку пускових послуг. Розроблення і досконалення стартового іноземного устаткування. Сучасні супутники і космічні апарати, їх енергозабезпечення, навігаційні системи і бортові та наземні службові системи для збору даних. Застосування інноваційних технологій у виготовленні сучасних рідинних, твердопаливних, гібридних і електричних ракетних двигунів і рушійних установок. Розробки і технології виготовлення нових матеріалів і конструкцій, а також нанотехнології та адитивне виробництво. Інноваційні технології у дослідженні космічного простору. Вплив космічної діяльності на соціально-економічний розвиток суспільства та перспективи співпраці в рамках національних і міжнародних програм. А на секції, присвяченої дослідженню та освоєнню місяця, фахівці конструкторського бюро «Південне» за допомогою VR-технологій наочно продемонстрували гостям архітектуру місячного селища. А також багато інших, не менш актуальних для світового космічного співтовариства тем. У наступному нашому випуску ми продовжимо детально розповідати про хід роботи конференції. Завтра мають відбутися зустрічі представників Національних академій наук та презентація супутникових технологій КБ «Південне». Залишайтесь з нами та слідкуйте за нашими новинами. Далі буде.